Придніпровський пляж затопило стічними водами. Через аварію на колекторі в Дніпро вилилося близько 3 кубометрів каналізаційних стоків. Це сталося 9 червня. Як повідомляє прес-служба Придніпровської ТЕС, зараз течія ліквідована. Колектор працює в звичному режимі, а старі керамічні труби замінюють на вуглепластикові. Директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради Максим Музика зазначає, що роботи триватимуть до 15 червня. До цього часу пляж закритий для відвідування. До 1 червня пляж перевіряли санепідемстанцію, там все нормально. Єдине, що кажу, що там періодично відтікали з цього колектора. Тобто він то приблизно. І зараз вже ж кажу, Придніпровська ТЕС, вона вже вирішила, що вона готова це замінити власним коштом. Після того, як вона буде замінена, вже цієї проблеми не буде.